Пацани будували там для гарантії, там нема гарантії. Де ті ваші кошти? А може це бережно? Повернення коштів не підняти. 24 я приймаю роботу. А курс який? Я повернув вам всі кошти, я встигав. Так, жіночки.
вашу хвилинку уваги. Дайте мікрофон. Добрий день всім присутнім. Значить, я за дорученням голови обласної адміністрації, який перебуває сьогодні відрядження, розпочинаю сьогоднішню зустріч. Хотів би ще раз підтвердити, хто не знає, значить, заступник голови обласної державної адміністрації Головач Микола Йосипович. З більшістю вас ми зустрічалися з представниками ініціативних груп, всі зустрічі пам'ятають. Значить, сьогодні хотів би просто ще раз підтвердити, перед тим, як надати слово Зиновію Васильовичу Щепановському, що ситуація в корпорації «Укрбудінвест» надзвичайно критична. Станом на сьогодні, я просто прокоментую цифри на сьогодні. Далі ми будемо говорити, продовжувати. Значить, станом на сьогодні заборгованість по заробітній платі одного з найбільших підрозділів ПП «Будівельник» становить 858 тисяч. Заборгованість по штрафних санкціях по приписах Державної інспекції архбудконтролю, які підтверджені судом, 850 тисяч. Заборгованість по Пенсійному фонду податковій інспекції, загальна цифра, заборгованість перед вами, інвесторами, які підтвердили свої майнові зобов'язання в судовому порядку, загальна цифра становить 5 мільйонів гривень. Для того, щоб розпочати будівництво корпорації «Укрбудінвест», серед якої є 10 юридичних засновників, очолює її керівництво здійснює Зиновій Васильович Щепановський, потрібно 5 мільйонів коштів для того, щоб розблокувати рахунки, для того, щоб виплатити заборгованість по заробітній платі, для того, щоб погасити всі борги по фондах, для того, щоб виконати приписи по виконавчій службі. Таким чином потрібно 5 мільйонів гривень. Значить, ми зараз практично розпочали роботу, оскільки вже обіцянки з місяця на місяць не влаштовують вас як інвесторів. Ряд інвесторів захотіли отримати функції замовника. Що це означає? Тобто представники будинків звернулися до міської ради серед 26 об'єктів станом на сьогодні, по яких будівельних точках здійснюється будівництво, на 8 є дозволи, видані Державною інспекцією архбудконтролю. Тобто, якщо зараз незначні затрати, допрацювати проектну документацію, вирішити питання по благоустрою, 8 будинків можна здати, і вони мають бути здані, а по решту потрібно продовжувати роботи і готовність. Якщо не витримуються такі позиції керівником корпорації «Укрбудінвест», поступила пропозиція створити кооперативи, вирішити питання стосовно землі, вирішити питання стосовно майнових прав, і таким чином, де готовність будинків від 70-50, вирішувати питання для того, щоб їх добудовувати, значить, самостійно з споживчими кооперативами. Ну, це в тому разі, якщо не буде. Ну, є ряд будинків, яких готовність нульова, нульовий ціл. Значить, є такі будинки, які знаходяться на території міста і за межами міста. Тобто, як була пропозиція керівника представництва Збруч, по прикладі Словенії, потрібно створити комісію, куди включити представників міської ради, обласної адміністрації, які би проводили щотижневий моніторинг і вирішували питання по тих ділянках, де є нульовий ціл. Такі є ділянки Байківці, такі є ділянки Березовиця, такі, я поки що за межами міста, такі є ділянки Гаї-Шевченківські і Позбаржі, що стосується за межами міста. По межах міста зрозуміло, що також є такі ділянки, і потрібно вирішувати, коли були керівники ініціативних груп, вони всі подавали пропозиції, ми говорили, що варіант, припустимо, коледжа. Є готовність будинку 30%, але там є місце для будівництва 5 нових будинків. І є ряд фірм, які готові, якщо їм виділяють під будівництво будинків землю, завершити будівництво 30% циклу. Аналогічно, не буде такої фірми, чи це «Київміськбуд», тому що ви знаєте, з 2008 року параліч наступив по всіх регіонах стосовно будівництва. Потрібно, якщо не вирішується питання корпорацією «Укрбудінвест», не вирішується питання її керівником, розщеплення провести будинків і починати працювати силами споживчих кооперативів. Оце коротка така пропозиція. Наступний варіант, я пропоную проведення нашого засідання таким чином. Зараз надати слово Щепановському, ви його послухайте, потім Сергій Віталійович, міський голова, і від працівників, від керівництва управління Міністерства внутрішніх справ також буде запрошений до слова представник. Будь ласка, до слова я запрошую Зиновія Васильовича Щепановського, корпорація «Укрбудінвест». Шановні, я ще раз кажу. Є пропозиція 5 хвилин послухати. Я ще раз кажу. Я перше, що я повторюся, я прошу вибачити мені за те, що дійшло до такого стану. Перше. І друге, я ще раз вам кажу,
з 23 числа ми відкриваємо роботу корпорації. Я прошу дати мені цей термін. То не так багато, то буквально 10 днів чи 11 робочих. 10-11 робочих днів, це не так багато. І побачите, я маю на увазі робочих. Ну не, ну, побачите, що роботи підуть. Я свято вірю в це, і я ще раз вам кажу, і роботи підуть. 10-11 днів. Я ще раз прошу 10-11 днів, це півтора тижня, це не багато. Давайте владі Я 4 місяці займався тим, щоб залучити кошти, щоб реорганізувати свій бізнес. Кошти є, і я прошу вас цих 10 днів 11 до 23 числа. 23 четверта починаємо роботу. Мені треба, щоб підписати угоди з тими, хто дає кошти. Мені треба перестроїти свій бізнес. Мені треба віддати частину бізнесу. Їхати, ну, просто... Я не гуляю по Тернополі. Та нема мене в Тернополі. На які кошти розраховуєте? Я віддаю частину свого бізнесу. Не в Тернополі, не в Тернополі. А вас прямо і так нічого нема. Там майже 50 мільйонів гривень. Я 23-го я вам покажу всі документи, всі підписи. Я запрошу, я більше вам скажу. Я запрошу сюди тих, хто віддає цей, хто забирає цей бізнес. Будуть підтвердження всьому. Ви останні вибиваєте з-під мене останню основу, тому що я йшов до цього 5 місяців. Я шукав партнерів. Я шукав, тому що багато були, приходили, все, і щось не получалося. Звісно, ну ви знаєте, яке будівництво зараз в Україні. Як тяжко будувати. Я ще раз вам кажу, липень, серпень, кошти будуть вам повернуті. Хто захоче повернення, тому кошти будуть повернені. Ви знаєте, що в мене завжди квартири були найдешевші. Я завжди купляв землю, найдешевші квартири давав. Пана Бондаря ціна така, як і влива. Чи дорожча? В Байківцях хата стоїть, і вона найдешевша. Ви б ще б збудували, блин, чорта на курішках розказали за ціну. 23-го. Я згіден. Я на 23-й назначаю знов зустріч. 23-го червня назначаємо зустріч. Влада мусить знову зробити кінець. Якщо ви злоді, то ви розумієте. Кожен будинок повинен визначитися. А як що? Я ще раз кажу, 23-го тут зустріч. Дайте тих 11 днів роботи. Щоб я попідписував все, щоб я був вже, я міг працювати. Ви розумієте, що є запотрібник? Я прошу, уваги. Значить, до 23 числа не 11, а 7 днів. Ніхто вам не дає вже 11. Я зараз запрошую до слова міського голову Сергія Віталійовича Надала, будь ласка. Доброго дня, шановна громада. Міська рада буде продовжувати робити ту роботу, яку розпочала по передачі будинків земельних ділянок. Значить, ті будинки, які є добудовані, які він може здати експлуатацію, ми готові приймати зараз будь-які рішення, щоб їх ввести, не затягувати бюрократичних процедур. Крім того, 20 червня на сесії ми приймаємо рішення по ще одному будинку, це вулиця Юності, який передається власність громади, яка об'єдналася.
Сьогодні я хочу сказати, що є пропозиція, ми направили листи, нехай Зиновій Васильович надасть міській раді перелік дольовиків по кожному будинку, для того, щоб могли дати людям, для того, щоб люди могли між собою знати, хто де в якому будинку є, і об'єднатися для потреби, якщо є потреба передати це людям. Ми, міська рада, сьогодні готова надати, звільнити вас від сплати державного мита по судах, для того, щоб суд прийняв позитивні рішення. Ну, я то, що в силах міської ради, будемо це рішення робити. Ви йому вірите? Пане Сергій, ви йому вірите? Ви? Ми йому не віримо, а ви? Він зразу сказав, що він не вірить. Чи минулий раз? Він зразу сказав, що він все буде робити. Ну, він все робить, він допомагає. Ні, ну він сказав... А, Ішане, нам треба для того, щоб зараз Зиновій Васильович тут при людях дав свою згоду тим людям, які хочуть об'єднатися в кооперативі, добудовувати самі, добровільно дати згоду про передачу земельних ділянок і недобудованих об'єктів. Я кажу поки що про ті об'єкти, де люди вирішили добудовувати самостійно. Самі, якщо ви даєте тих об'єктів. Ти не хочеш, а я хочу. Так ти не мої будинки. Ви мовчите. Я тебе розданівську питаю, чоловіки. Шановні, по недобудованих об'єктах, там до нульовий цикл. Там, де йде нульовий цикл. Сьогодні область має шанс отримати від держави приблизно 12 мільйонів гривень на будівництво житла. Є пропозиція ці гроші вкласти саме в ці об'єкти, де нульовий цикл. Таким чином допомогти людям. Раз, два, три. До слова запрошується міський прокурор. Шановна громада, інформую вас як прокурор міста, що станом на сьогоднішній день, на 14 червня, закінчено розслідування кримінальних справ. Кримінальну справу закінчено розслідуванням. Сьогодні кримінальна справа знаходиться в мене на затвердженні обвинувального висновку, і я як прокурор міста маю право під час затвердження обвинувального висновку вирішити питання щодо міри запобіжного заходу обвинуваченого шахтаря. Кримінальна справа розслідувалась з грудня місяця, з 18 грудня до фактично до 14 червня. Чому допустили до цього? Справа розслідувана, обвинувачення пред'явлено Зиновію Васильовичу по декілька статтях Кримінального кодексу, в тому числі по статті 191 частині 5, тобто розкрадання коштів. Значить, сьогодні після цього зібрання, отут є Зиновій Васильович, ми його запрошуємо в прокуратуру і визначаємося стосовно міри запобіжного заходу. Звідси він, значить, іде вже разом з нами. Арештовані все його фотографії, де? Я ще раз наголошую на тому, що кримінальна справа, яка була порушена прокуратурою міста стосовно службових осіб тернопільської фірми «Будівельник», завершено розслідуванням. Обвинувачений Щепановський і головний бухгалтер Марцинюк. Чому тільки вони? Майнові права, тобто я вже тут говорю як юрист, як прокурор, тобто майнові права... Тихо! А жена брат Петрівна квартирного відділу так само? Тихо, майнові права. На сьогоднішній день завершено розслідування одна кримінальна справа. По вулиці Білецькій, 28-30. Але дивіться, я вас хочу запитати. Ми 31 числа перейшло з міліції, вам переслали справу по Корольова 3А. Справа перейшла з міської міліції вам, потім від вас перейшла міську міліцію, і вона пропала, її нема. Ні, дивіться. Ми написали заяву на ваше ім'я і на генерала міліції, і відповіді ні звідти нема. Все поясню. Значить, сьогодні по Корольова 3А і 3Б було скасовано мною як прокурором міста 24 відмовних матеріали, рішення в яких приймалися органами внутрішніх справ. Сьогодні ці матеріали із скасованими постановами про відмову порушення кримінальної справи скеровані в міськвідділ міліції для прийняття рішення. На попередні наші зустрічі у п'ятницю було прийнято рішення згрупувати ці матеріали, бо тому що там люди зверталися самостійно. Десь були колективні звернення, десь одноосібні звернення.
значить, було згрупувати ці рішення і по Корольова 3А, 3Б сьогодні буде порушена кримінальна справа. Тільки сьогодні. Так, це мої нові права. Тобто я з певністю можу сказати, що якщо є бажання в судовому порядку вам визнавати майнові права, я думаю, що там немає проблем. Ті люди, які зверталися до суду, всім визнавали майнові права. А є потреба будувати. Дивіться, тобто все відбувалося за ваші кошти, так? Тобто як долівиків. Сьогодні ставити питання, що збудований будинок належить корпорації. Образно кажучи, він на 30% збудований чи на 10%? Що якщо він збудований, то він не належить Шимановському, він належить долівикам. Розумієте? І лишній раз визнавати майнові права на незавершене будівництво, чи навіть на розпочате будівництво, це тільки для того, щоб морально себе заспокоїти. А по закону це і так, ці будинки 100% належать вам. Це я кажу як про... Я вибачаюся. Земля тим, кому належить будинок. А можна зобов'язати дати додаток до договору? Нам змінили адресу. У мене номер квартири... Квартири помінявся номер будинку, вулиця. Є майнові права. А можна подивитися це рішення суду? Ну давайте, я сьогодні готовий його подивитися, якщо воно абсолютно незаконне чи безпідставне, ми на нього будемо реагувати. Чи міської влади звільнити від сплати державного мита. Конкретно сьогодні будемо цікавитися, чому вона не хоче вам задоволити ваш позов. Давайте ми сьогодні цікавимо, я потім перерозмовляю з нею, потім ви зайдете, я вам поясню, чому вона протестує. Ми до неї не будемо мати не звернутися ні до кого. Нам не вигідно його закривати. Нам не вигідно його закривати. Значить, давайте ще цей тиждень. Галина, це брехня. Це не вигідно брехня. Буквально сьогодні, буквально зараз, я готовий спілкуватися з керівниками ініціативних груп, щоб всі питання, в першу чергу, юридичні питання, які у вас виникають внаслідок цієї ситуації, я готовий, як прокурор, як юрист, на них давати відповіді. Давайте так, 12 година, перша, друга, в актовому залі в прокуратурі міста я готовий прийняти всіх і всіх вислухати. І на конкретні питання ви почуєте конкретні відповіді в межах моєї юрисдикції. Ну якщо ви вже зібралися, то немає необхідності. Давайте сьогодні зберемося і на всі питання отримаєте відповідь. Там є вас в прокуратурі. Є. Ситивна група хлопців, як підуть, Дивіться, Шипановський йде до слідчого. І спілкується з слідчим. Вибачте, він тут може щось пояснювати. Там він повинен пояснювати слідчому. Ось. І я хотів би просити, просто в нас зал не дуже великий, так десь на місць 50, то ви визначиться 50 чоловік, щоб ми могли прийняти. По 2 чоловіки від кожного будинку. Раз, два, три. Значить, в нас по переліку приблизно є 50 чоловік ініціативних груп. По 2 було записано з кожного. Значить, тобто є прохання, я бачу, що сьогодні всіх немає, через то ми дублюємо варіант, і ми з Сергієм Віталійовичем переговорили спільно, міська і обласна адміністрація, всіх офіційно піде телефонограма, тому що зараз будуть розходити події стосовно юридичних питань. На 23 число, на 11 годину, всіх представників запрошуємо ініціативних груп для того, щоб вирішити вже всі питання, що стосовно в обласну державну адміністрацію. Їм всім, нас є перед. Ви можете приходити, але в такому от ракурсі питання нам потрібно вирішувати, щоб це було в залі, були всі ваші представники з кожного будинку, тому що сьогодні, можливо, деяких і немає. І тоді вже 23 числа вирішуємо питання, що стосується, як я говорив, це створення споживчих кооперативів, земельних питань, майнових прав.
зверталися люди, припустимо, по Байковецькій сільській раді, що є, ми вже працюємо сільською радою по даному питанню, тому що там є можливість нульовий цик віддати під забудову іншим фірмам, тобто, і вони готові добудовувати. Тобто є от представники, і по кожному випадку індивідуально будемо працювати комісією спільно представники міської і обласної адміністрації. Значить, прокуратуру, міський прокурор сказав, на яку годину? Значить, після закінчення представники до 50 чоловік будуть спілкуватися, по що стосується всіх юридичних, майнових і питань. Питання вирішується. Тобто зараз ми пропрацьовуємо. По вашому питанню будуть працювати. Значить, є заступник міського голови з питань будівництва, значить, Бойко Богдан Ярославович, значить, питання буде вам надано 23-го числа повністю. Я зрозумів, питання тільки що почув і Сергій Віталійович, і заступник міського голови, і я. Значить, ми над ним працюємо. Добре, давайте, ініціативна група підходить в прокуратуру, на 23-й піде офіційна телефонограма, 11-та година, ініціативна група працює в залі обласної адміністрації на 5-му поверсі. Хто бажає підтримати, значить підтримуєте. Добре, дякую вам. А за Бандери, Бандери? Ні. Ініціативний груп, це один-два чоловіки, це нормально. Прокуратура 40 посадочних місць. Індивідуально до мене, я буду відбуватися. Якщо 3Б, 0, нема нічого, є вже прибуде до бюро? Чи ще не визначили? Ви зрозумієте, що ми сьогодні говоримо і несемо відповідальність за те, щоб Щепановський відповів за те, що він скоїв.